У Запоріжжі запустили пілотний проект. Пасажирів у салоні не лише сповіщають про зупинки, а й розповідають їм про найцікавіші пам'ятки. Такі проекти успішно діють у кількох містах Європи. А чи приживеться новація в Україні, оцінював Сергій Бордюжа. Ставлю, от, нажимаю пуск. Інформатор готовий працювати. І все. І зараз я під'їду до остановки, GPS буде срабатувати і буде об'являти і остановки, і, так думаю, буде історію міста об'являти, розказувати. Замість шансону – лекції про Запоріжжя. Відтепер пасажири в громадському транспорті міста слухають розповіді про найцікавіші місця та пам'ятки, які бачать за вікном. Ви знаходитесь на острові Хортиця, найбільшому острові на Дніпрі. Довжина 12 кілометрів, ширина 2,5 кілометри. На його території могли б розташуватись 12 князівств Монако або 53 Ватикани. Проєкт пілотний, тож міський аудіогід поки що працює лише в тих автобусах та тролейбусах, на яких є жовті наліпки. Протягом маршруту пасажирам пропонують послухати 18 пізнавальних історій та фактів про Запоріжжя. Многі не знають, многі, особливо молодіж, не знають історію міста, тому я думаю, що це полезно для особливо молодіжі. Найбільше ноу-хау припадає до душі гостям міста. Ну, я в силу так роботи, в общем-то, як турист, нічого не узнаю, і тому по більшій часті от в процесі поїздки можна послухати, що чим відрізняється цей город від інших городів. Сама ідея аудіогіда з'явилася кілька років тому, а після її впровадження комунальники збирають відгуки та складають плани на майбутнє. Далі ми хочемо заповнити всю нашу мережу муніципального транспорту відповідно до напрямків руху. Тобто кожна буде екскурсія згідно свого напрямку. Тобто, якщо це заводський район, буде історія про заводи. Щоб такі екскурсії не набридали пасажирам, пропонують містянам теж долучитися до проєкту. Наприклад, поділитися цікавою інформацією або новими фактами із життя міста на сайті комунального автотранспортного підприємства. А ще через динамік в автобусах планують анонсувати важливі міські заходи. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.